Вітаю в ефірі «Бекстейдж особистості» – програма про відомих людей, їх життя та те, що залишається поза кадром. Підписуйся на наш YouTube-канал, стеж за нами в соцмережах, аби нічого не пропустити. А гостя нашої програми – актриса театру і кіно Мар'яна Кучма. Мар'яна Кучма народилася 1 квітня 1981 року. Закінчила музичне училище імені Станіслава Людкевича, Львівський національний університет імені Івана Франка за спеціальністю актор драматичного театру і кіно. Із 2003 року актриса Національного театру імені Марії Заньковецької. У творчому доробку близько 60 ролей в театрі та кіно. Викладачка сценічної мови та акторської майстерності. Розробниця авторського курсу «Дикція – це творчість». Вітаю. Вітаю. Якби зараз перед вами стояв вибір, нова роль в театрі чи нова роль в кіно, щоб ви обрали і чому? Ой, каверзне питання. Це зовсім два різних варіанти. Але ви тим і тим займаєтесь. На даному етапі я, напевно, би вибрала кіно, якщо б мені класна би роль підійшла. Чому саме кіно? Ну, в театрі я вже маю хороші роботи, і вони кожного місяця на вистави йдуть, тому я скажу так, насолоджуюсь зараз саме таким моментом. А от в кіно я би хотіла знятися в якийсь хороший варіант. У вас була мрія спочатку театр чи кіно? Про що Міша мріяла? Чесно кажучи, я мріяла про сцену з самого дитинства. Це для мене було якесь таке над-над-над, і я дуже хотіла попасти саме на сцену. А кіно – це вже потім екран. Але в вашому житті був ще вокал і було фортепіано. Було. Та я закінчила музичне училище. На естрадне відділення поступила, і у мене було таке, що я і грала, і диригувала джазовим оркестром, ніколи не забуду. Це просто фантастично. І зараз, коли їдеш в машині, слухаєш джаз, згадуєш, і така ностальгія. Так хочеться підійти до Богдана Мочурати і сказати, будь ласка, можна я трошечки оце? Але розумію, що це вже втрачено, бо то багато років тому. Але був такий досвід, і крутий досвід. Мені здається, не втрачено, можливо, тут просто змістити вектор. Ні, я не думаю, що це вже такий от в мене ціль. І та, звичайно, фортепіано мені вдалося чути. Я тут мала можливість грати на фортепіано, бо пам'ятаю Нора. Я використала свої знання фортепіані і диригувати я, правда, ніде не диригувала, внутрішньо диригую, але це відчуття ритму, воно дуже допомагає на сцені. Розкажіть про ваше дитинство, ким ви мріяли стати? Чи це було з самого-самого початку мрія про сцену? Наш час всі мріяли бути лікарями. В принципі, я це і здійснила. Так, я поступила в наш медичний і дуже хотіла бути гінекологом-акушером. Але в останній момент, коли вже залишилося тільки іспит по українській мові, та диктант, я пригадую, бо я решта все пройшла, мама моя зайшла до хати і каже, Мар'яночка, там акторський. Я кажу, ви що, жартуєте? Я забираю зі скандалом, величезним скандалом, забираю документи і віддаю сюди в університет. А хто вас переконав? Чи то ваше внутрішнє було бажання стати лікарем? Ні, в принципі, я завжди, моя мама завжди казала і бачила, що я хочу сцену. І просто їхати в Київ, я дуже не сприймаю внутрішню Києва, якщо чесно. Я маю якесь таке опередження до цього міста. І вибір між Львовом і Києвом, бо тоді саме було якраз і залишився Карпенка Карого, я не хотіла їхати туди. Я кажу, ні, я не поїду. І моя мама каже, добре, окей, залишайся у Львові. Після музичного училища я нібито поступаю в медінститут. І в нас відкривається кафедра. Богдан Миколаївич набирає курс, і мама випадково дізнається, і я зі скандалом в останню хвилину, в останній потяг, як то кажеш, вагончик застрибнула і віддала документи на поступлення. А в дитинстві в що бавилися більше? Кажуть, що то все йде з малих років. Що бавишся, так і професія. В дитинстві бавилась медиком. Я була гінекологом, у мене ляльки, жабки, це в мене було стандартно. Потім був період, правда, космос. І я знала колись всі сузір'я. Я дуже хотіла бути космонавтом. У мене залишається навіть таке внутрішнє якесь таке бажання полетіти. Мені подобається космос, простір. Я дуже хотіла бути космонавтом. Ну, але космонавтом не вийшло, медиком не вийшло, і я опинилась на сцені театру імені Марії Заньковецької. А батьки чим займалися? Батьки мене викладачі. Тато – фізкультурник, мама – українська мова, російська мова на той час. Не перетягували ковдру в своїй професії? Ні, ні один, ні другий не перетягував. Тато дуже хотів, щоб я була бухгалтером. Він дуже не був задоволений тим, що я. Він пригадує, але це теж був такий тоді мода.
бухгалтер. І тато, давай на бухгалтер. Я кажу, ні, це не моє. Я хотіла бути взагалі психологом, але побачила, що там математика, вступний іспит тоді, на там той час. Я зрозуміла, що теж мені це не світить, бо я з математикою, я малювати більше любила. Це теж одне з хобі. І хотіла бути художником. В школі ходили в музичну? Так, я ходила в музичну школу номер один. І після цього поступила зразу в музичне училище. Консерваторія мені не світила. А що вас переконало? Внутрішнє відчуття йти далі по фортепіано, вокалу? Ну, по-перше, я поступила на дуже крутий, класний відділ естрадний. І там було поєднання всього. На там той час ми, здається, були теж чи часом не третій набір. І джаз розвивався, і мене це приперло, по-іншому це не назвеш. Це оркестрал, оркестр, ансамбль. Це дуже, ну, тобто ми, на відміну від фортепіаників, ми мали дуже таке розширене бачення сцени. І я пригадую, ну, заздрили, тому що було все хлопці майже, у нас було тільки кілька дівчат. І дівчатка, ой, у вас там так круто, у вас там так класно. Але ми мали можливість просто виступати. І виступати в колективі, і це була команда класна. У нас тоді був дуже хороший диригент, покійний Філіппо. Просто глиба, і ми просто дуже кайфували, коли грали джаз, і грали, і потім мінялись, диригували, і це таке, ну, ностальгія дуже велика. Як змінювався ваш характер, якою ви були з дитинства, як трансформувалися? Я з хлопчика перетворююся в жінку. Це я зізнаю. Були забіякою? Я була забіякою. Я була, ну, як моя мама завжди, мене, мій брат покійний, він був чимніший, ніж я. Моя мама в 9 класі, оскільки вона викладач була в тієї школи, де я вчилася, вона каже, Господи Боже, я мала би ходити на коврик за брата відповідати, а я за тебе. Я завжди десь воювала, без мене не було ніяких там стрілок на той час. Я завжди ображалася, якщо без мене там розборки якісь були за школою. Я була таке хлопчисько. Довгий час навіть спідниці не носила. Хоча мама мене виховувала дівчинкою. А в школі я стала такою збитошницею. Потім я поступила музичне, теж була хлопчиськом, таким серйозним. А вже з Богдана Миколаєвича почав міняти. Я почала мінятися. Викладач. Так, він вже дівчатка, він нас завжди говорив про те, як ми маємо поводитися. Він дуже хорошо дав школу і, відповідно, ти починаєш розуміти, що ти дівчинка, що ти стаєш жінкою в результаті. І зараз я інтенсивно над цим працюю. Тим не менше, ви любите експериментувати, про це навіть свідчить ваша зачіска. Я ніколи не зупиняюся. В принципі, так, це одна з моїх таких, я би сказала, цитат, не зупиняюся. Часу дуже мало в цьому житті, бо я мала багато в житті втрат, і я зрозуміла, що сьогодні дано один раз. І я цим користаюся, тому я не боюся експериментувати. Звичайно, що кардинальних таких змін, пробувати щось, яке шкодить життю, я не буду, але експериментувати я люблю. І зачіска – це навіть не так, як експеримент, просто була вистава, є та вистава, і я під цю виставу вирішила повністю змінити свій імідж. Навіть в житті? Так, в житті. В житті це взагалі я помінялася за останній рік дуже внутрішньою, зовнішньою. Це мені навіть більше подобається. Я стала сама собою, грубо кажучи. Трансформації вони були через призму кризи? Так, через призму кризи, через усвідомлення і переоцінка життя. Скільки разів вони приходили дуже в ваше багато. Життя? В моєму житті дуже багато. Колись напишу книжку. І це почалося з 16 років. І якось нон-стопом. Нон-стопом, бачите, зразу не цей. Зараз я розумію, що це один з тих моментів в житті, коли ти, перейшовши дуже багато подій в своєму житті, ти можеш сказати сміливо, я знаю, що таке життя, і я ціную це життя, і я дуже хочу, щоб кожен цінував і любив. Якщо ми вже пронаболіли, що стало найбільшим надломом, яке далі дало сили вибудувати себе заново? На мене їх кілька, але найбільший – це дочку від мене забрали. Якщо можна, я не буду про це зараз говорити. Я, не те, що я не готова, просто воно ще болюче, і я колись про це розповім, але на даному етапі моя внутрішня ще оця рівновага, вона ще не настільки добра, щоб я могла про це відверто говорити. Тоді давайте поговоримо про стосунки з чоловіками, якщо не про дітей.
На даному етапі я розлучена. Я розлучена, так, я маю мужчину, дякувати Богу, я не відношуся до жінок, які закриваються. Моя мрія взагалі з дитинства, в мене є приклад в житті, покійний дідусь і бабця, мого тата, батьки. Вони, мій дідусь український січовий стрілець, бабуся теж, вони відсиділи 15 років в Норильську, і там зустрілись, і татком, і там народився. Але для мене вони завжди були показником. Та, діду був, мав свій характер, мама теж така, бабуся теж така була з характером. Але на кінець життя дідусь був рак, мав рак, і він помер від раку. Але я пригадую, він мене закликав і каже: «Дитино, що я буду робити, якщо бабуся помре?» І через пару хвилин якось так склалося, бабця мене кличе, теж в іншу кімнату, ми розговорились, і та сама фраза. І вони для мене завжди такі два лебеді, два лебеді. І в мене от є така мрія бути старенькою, красивою, експериментальною бабусею, мати біля себе дідуся, і йти вдвох за руку, і цілуватися десь на лавці біля моря. Є в мене мрія, тому я не закриваюсь від мужчини. Я навпаки вважаю, що жінка має бути біля мужчини, поруч за мужчиною. Для того, щоб іти по тому морському піску за руку в 70, потрібно дуже багато пройти, пробачити. Я вчуся пробачати. Я не до кінця вибачила, але я пробачати вчуся. І я вважаю, що це одна з таких найдуховніших моментів в житті – навчитися вибачати усім людям. Чи вважаєте ви, що одним із факторів розлучень акторів є власна сцена? Ні, не вважаю. Це не є, в нас є пари, прекрасні пари, які розвиваються, живуть і кайфують від життя і на сцені, і поза сценою. Ні, це не є проблема. Проблема навіть не чоловік і жінка, проблема не в порозумінні. І навіть не так, як в порозумінні, а розуміння один одного. Тобто, якщо ти не розумієш, не підтримуєш, тоді ти не можеш сказати, що ти цю людину любиш. Просто повага і розуміння. Це, напевно, один з таких найважливіших моментів в своєму житті. Чи, можливо, інша сторона медалі, якщо занадто були ще молоді, не сформовані характери? Можливо, це теж відіграє велику роль. Але я вважаю, що люди мають сідати і говорити. Але, на жаль, наш сімейний кодекс, який був вироблений при Савдепії, ми не знали, що таке правильна сім'я. Ми не розуміли цього, ми не знали психологію сім'ї. І тільки зараз люди мають доступ до інформації, можуть вчитися і розуміти, що означає сім'я. Це є ціла імперія, яку треба будувати, вміти її будувати. І це не залежить лише від жінки чи від чоловіка, це залежить від двох. Мені подобається дуже фраза Ошо, що пара – це має бути два ровера, а не один ровер. Ти їдеш на одному ровері, і він їде на одному ровері. Хтось доганяє, хтось не передоганяє, але ви разом їдете по одній дорозі. І маєте ціль. Якщо цієї цілі немає, ви розвалитесь. Та є кризисні моменти, є. Але якщо люди не знаходять спільної мови, вони розлітаються. І це є проблема суспільства зараз. Ваші колеги неодноразово розповідали, навіть в межах цього проєкту, що захоплюються. Ви з тих жінок, які не побоялись піти в декретну відпустку на 3 роки, а це для актриси інколи такий присуд, можна сказати. Не побоялась. Ну, по-перше, в мене була причина залишитись з дитиною, в мене була проблемна дитина, вона 2 місяці чуть не померла, в неї були проблеми з кров'ю, і мені треба було дитину витягувати. Але в той момент я зрозуміла, оскільки маленьке дитя потрібно було витягувати, і фізично, психологічно, я зустрілася з різними психологічними тестами, з різними забавками. Ми басейн лазили, тобто я настільки творчо себе з дитиною розвивала, ми завжди десь були, що я не втратила оцієї акторської здатності існувати і жити, перебувати, тому що я постійно була в процесі творчості, я біля дитини постійно творила, вона творила і я творила. І коли я повернулася насправді пройшло тих 3 роки дуже швидко, для мене вони пролетіли, і коли я прийшла, я зрозуміла, що я нічого не втратила, бо я не сиділа просто біля дитини, а я творила.
творила з дитиною. Я завжди була в процесі мистецтва і творіння. І прийшовши сюди, я не відчула великої різниці. І я дуже дякую Богу, що тих 3 роки, це я б ще сиділа. Можливо, що все попереду. Дай Бог, та я з тих, що я до 45 я готова народити ще дитя, якщо мені Бог задасть. У вас донечка? Так, донечка. А мріяли про дівчинку чи хлопчика? Ой, ви знаєте, я ж зі сім'ї двох, і втративши брата, я маю ще досі мрію про 2, 3, 4, 5. Я дуже люблю дітей, насправді. Я кайфую від цього, та з ними дуже важко, особливо з теперішнім поколінням. Але я вважаю, що діти навпаки стимулюють. Вони дозволяють рухатися вперед, бо їхнє мислення зовсім інакше, ніж наше. Тобто ви не схиляєтесь до того, що там післяродова депресія, після активності одразу там дитина? Ні, в мене не було такого. Я відразу якось в рух пішла. Я зайнялася спортом, я дитину десь тягала. Ми постійно були в якихось басейнах, ще десь бігали. Тобто в мене не було такої зупинки, щоб я сказала, був пострадовий синдром. Я вважаю, що дитя – це не є проблема. Так, якщо, не дай Бог, зі здоров'ям щось не те, то ти зовсім міняєш по-іншому напрямок свого життя. Але якщо дитя здорове, то чому ні? Ну ж таке саме, ну менше, ну маленьке. Та, там треба з собою тягати все. Молокозавод тут, молокозавод там, і ти вперед. Але це для мене було навпаки дуже велике задоволення. Я ще досі відчуваю цей запах молока. Мені так подобається оце годування. Я дуже довго годувала. Я годувала 3 роки, я би ще годувала. І я відношуся до мамів, які навпаки грудного вигодовування. Це для мене є, ну, не святе. І я вважаю, що, ну, оце тримати біля себе, біля свого серця. Потім воно виросте і воно піде. І все. І ти залишаєшся сама, бо воно має своє гніздечко. І це треба свідомити самому. Там, на жаль, там. Коли ви повернулись в театр, все ж таки 3 роки – це багато. Тобто ввелися заміни. Ой, в мене було дуже цікаво. Я повернулась, всі вистави, яких я була задіяна, в мене були списані. Я мала нагоду зіграти останню виставу «Забіяки» 2 дні і 2 ночі Богдана Рикевича. Я була дуже сильно ревіла, пам'ятаю, там за кулісами, що вона остання, що її списують. Бо я із неї пішла, в принципі. Я була вагітною, ніхто не знав. І я війшла в неї і прийшла до неї, і її списали. Класна була постановка. Але Вадим Іванович довірився мені і дав мені роль Інга. «Гамлет в гострому соусі». Я дуже йому вдячна, тому що там така потужна роль. І я в неї вскочила. І вона була для мене стартом і вірою в себе, що ти, в принципі, після такої перерви ти можеш зробити. Не масовка стояти позаду і вмикатися, а я прийшла, дуже багато нових вистав було. Дуже. Я все з нуля починала. А страх був, що не буде ролей? Був дуже великий. Був. Я хапалася за все. Я реально вхапалася за все. І, чесно, оцей нервовий стрес, він дався мені чути. Я рідко зараз хворію взагалі. Дякувати Богові. І тоді я захворіла дуже серйозно ангіною. Це було для мене шоком, але це було на стресі. Я потім це усвідомила, що настільки я і там, і там, і там, і там, і туди, і туди, і туди, і туди. І мій організм не витримав, і я захворіла ангіною саме майже перед самою прем'єрою «Гамлеті в гострому соусі». Я дуже переживала, що я не вийду. Насправді, в мене дуже класна, потужна партнерша, фантастично талановита кобіта Марічка Шумейко. І я розуміла, що я можу не дотягувати. Я критик, самокритик дуже серйозний, я чіпляюсь до себе дуже сильно. І завжди намагаюся себе, давай, працюй. І... Але це було якраз стартом для мене і розумінням того, що я не втратила нічого. За останні роки у вас з'явилось багато знакових ролей, так. Зокрема, які змінили ваш стиль, так. Зовнішній вигляд. Про них трішки. Знакова роль для мене Лєра – «Життя ПС». Я 2 роки шукала цей матеріал. Він для мене знаковий, тому що, по-перше, тато був в АТО. Він на тиждень пропав, він був проти танкової дивізії, і коли його забрали, а він в віці, йому 58 років було, і він пішов тільки тому, що я ніколи цієї фрази не забуду, коли йому прийшла повістка, ми їдемо в машині, і в мене прийшла повістка, кажу, тато, ти вже, ти дід, реально дід. Він каже, твій брат мав би бути там, а так я врятую життя якійсь дитині, пішовши на це місце. І він пішов проти танкову дивізію, я пригадую, їх кинули на оборону якусь, і він зникає, тиждень нема зв'язку.
ну, відповідно, в мене нервова система тут, я дзвонити нема, і я перелякалася тоді. Я дала собі слово, що я знайду виставу, яка дасть зрозуміти, що таке жінка і що таке чоловік там саме, в АТО. І я довго шукала матеріал, і коли знайшла цей матеріал, а це, ну, отак, ну, тобто, в моєму житті складається так, якщо я щось собі задумую, відкриваються двері, і мені Бозя дає. У мене нема. Я з дівчатами говорила, ви не повірите, в мене були дзвінки серед ночі, 3:00 ночі, я телефоную до дівчат, і я чую стрілянину, а зі мною спілкуються. У мене були випадки, коли я говорила з людьми, які зривалися мені на там ті, мається на зі, психологічно зривалися. Я шукала, я писала, це було так, пальцем в небо. Мені відповіли, дуже багато відповіли, і я випадково просто попадаю на Лєру Бурлакову. Я їй пишу і несподівано кажу, у вас є така книжка, чи я могла би. І вона мені відразу. Без пояснень, нічого, відправляє мені книгу. Я читаю, і це отакий воно. Тут я починаю стукати в двері, і я розумію, що матеріал тяжкий, матеріал незрозумілий зараз, тому що ми забули і відгороджуємося постійно від того, що відбувається на Сході. Але я переконала всіх, що ця робота буде. І, чесно кажучи, це в останню хвилину. Ми пішли на карантин, тим паче Олес Федорченко. Я дякую Богу, що він погодився вернутися на сцену. Назар, бо багато режисерів відмовилися від цього матеріалу. Троє режисерів відмовилися. І коли Назар, я чисто випадково дізнався, що Назар Павлик ще й режисер, я йому книжку, і на другий день він каже, я плакав. Ми працюємо. Оце, ну, це знак, це просто знак. І я кажу, тоді давай Олеся, бо там насправді персонаж Морячок, його вже немає, він підірвався, ноги. Я дуже боялася, що Олес буде відсторонено до цього матеріалу. І я йому дуже дякую. Він думав, справді думав, бо я розумію, як це психологічно тяжко повернутися. Але я дуже вдячна, що він погодився, і це ніколи я цього дня не забуду, коли ми після карантину вперше піднялися сходами на камерну сцену. Який страх в людини, коли не те, що ти боїшся встати на сходинку, а повернутися після якоїсь трагедії там, де ти любив, що ти любив. І я це, от я зараз кажу, мені мурашки по тілу бігають. І я кажу, Оле, зрозумієш, оці 4 сходинки, 5. До камерної сцени, це був найбільший, напевно, для нього підйом, це повернення назад. І я навіть не думаю, що ця вистава була не для нього настільки тяжкою, як от тих 5 сходинок до камерної сцени. І я підстриглася. Мене ніхто не заставляв. Це було моє особисте рішення. Ми сиділи, я кажу, стрижи. Моя колежанка плаче, сміється, і я сижу, плачу собі. Опатла були довгі, нижче пояса. І вперед. І я підстригла. Тут всі в шоці були. Ніхто не сподівався, як ми будемо коси чіпати. Кажу, спокійно, зможемо. Я все продумала. І чемно гарно чіпаємо абсолютно все, без всяких проблем. Про ролі, які дуже любите. Ну, такі рідні. Ну, я, наприклад, «Життя ПС Лєра» – це роль, яка поза конкурсом. Однозначно. Так. Але я не скажу, що я її люблю, бо я її пізнаю кожного разу. Важко грати, коли людина жива, здорова і ще була на прем'єрі. Але йдеться мова, в мене нема улюблених ролей. Чому? Тому що до кожної ролі я завжди намагаюся ставитися як до от перше щось таке, чого більше не буде. І кожну роль я намагалася завжди зробити моєю улюбленою ролью, тому що вони каверзні, і вони можуть помститися. Якщо ти не любиш свої ролі, вона може тобі потім щось, якогось сука підтягнути, десь щось тобі каверз який зробити на сцені. Тому я вважаю, що актор має любити кожну свою роль. Навіть кушать подано, як кажуть, це має бути роль, яку ти любиш і смачно для людей несеш. Чи справді вірите в те, що можна перетягнути щось з ролі на себе в життя? Так, в мене було таке, і це була небезпека дуже велика. Я усвідомила це дуже швидко, в часі ні, але потім, дякувати Богу, це було на початку. Я Нора Іпсена, в мене зійшлося все, я зловила себе
в житті на тому моменті, що я говорю словами Нори. Я поводилася як Нора. Я не дадуть збрехати мої колеги по роботі, казали, що ну, моя поведінка далеко була неадекват, і це була небезпека. І це небезпека багатьох акторів, які дуже сильно врізаються в роль і починають на себе перетягувати це життя. Воно затягує, чесно затягує. Це психологічно дуже тяжко, коли ти в'їжджаєш, влазиш, просто вмонтовуєшся. І це треба мати насправді розум і силу волі, щоб не перебрати це все на там, себе. Все ж таки відсторонювати, там, якщо є можливість. Про кіно. Кіно. Про улюблене, так? Ой, не було у мене такого, щоб я сказала теж, ой, улюблене. Я не маю такого величезного досвіду, але чомусь ті досвіди, які в моєму житті були, вони були дуже цікавими. Я маю досить цікаві в мене ролі були серійні ролі, головні реальна містика. Так, це серіал. Так, можливо, не такого хорошого рівня, як би хотілося, щоб було. Але працювати з режисером було маса задоволення. І дві цікавих ролі, які залишилися в моїй пам'яті, це одна, боже, я не питаю, як звати, я грала сільську продавчиню з фантастичним макіяжем. Такі мені бльостки вчепили, я там така вся була. І це от, фантастична була роль. Я просто кайфувала, для мене це не була проблема. Це щось таке було вітряне на голові, Бог знає, що, і ті бльостки, і цей настрій, і така я вся от секс-бом в селі, яка всіх знала, і всі язиком тільки та й молола, а там ще й суржик, а це, ну, просто фантастично. І друга роль дуже така, теж ті самі реальні містинці, це була «Молочна відьма». Вона була для мене дуже цікавою тим, що, по-перше, це було перед самим Новим роком, зима, і мій партнер була маленька дитина 9 місяців, реально. Зима, її привозять, і я ту дитину рятую там по факту. І коли я тримаю, а то так, тільки це дитя засне, дик-дик-дик-дик, пішли на зйомку. Тільки воно засне, дик-дик, і той реальний плач, а я дуже тяжко переношу психологічно дитячий плач. Для мене це є дуже велика проблема. Я не сприймаю психологічно дитячого плачу, і в мене ця зйомка, я просто приїхала, була ось така. І ще й корова жива була. Це було щось надзвичайне. Цікаві ролі були в короткометражках. Один з останніх був фільм «Лемик», так? Принаймні, так. Якщо вірити вашому інстаграму. Так, «Лемик». Кілька днів тому я знялася в «Лемику», «Отець Михайло». Це є проєкт, він за власний кошт, шукає спонсорів, історичний фільм. Я пройшла кастинг, і це, бо я грала маму «Лемика». Змерзла, як цуцик, з цуциком на руках, але я так люблю, коли в кіно тебе поважають, коли збирається фантастично класна команда, коли розуміння є, коли ти мерзнеш, а тобі приносять і тебе гріють, коли ти можеш щось допомогти і тобі допомогти. І ця атмосфера, коли ти їдеш... Насловується багато енергії. Ой, це дуже гарно. Задоволення. Так, це ти їдеш 3 години ночі і кайфуєш від того, що ти провела в холоді, але в дуже хорошій теплій атмосфері. Дай Бог, щоб це здійснилося. Отець Михайло Простомолодченка, він, це його власна ідея, і він постійно щось намагається зробити. Це його другий фільм буде. І зараз от класно написали в Вайбері, що знайшли кошти, вони вирішили зробити повний метр. Я так, пишіть маму, тату, туди писайте. Ми зіграємо. Який ваш найбільший страх? Він вже є. Він вже в мене проходить. Втрата дитини. Це найбільший страх. Я з ним стикалася 2 рази. Перший раз, коли 2 місяці дитині були, коли лікарі сказали, що дитина не виживе того ранку. Для мене це був шок, я ніколи цього не забуду. Я пригадую, я сижу, чекаю, поки дитину положить в реанімацію, тих пару секунд, і до мене зайшла моя кума, каже, що ти хочеш? А мала якраз заснула, а я кажу, ти знаєш, я хочу бутилку водки, сигарети і кричати. Це була та секунда, коли я сказала, ну ясно, річ, собі цього не дозволиш, але я не викричила. Та. Відчуття. І от 2,5 роки тому вже прийшов час, все ж таки дитини поруч немає, і цей страх відбувся. І я зрозуміла одну штуку, що не можна цього страху дозволити було робити. Ну, тобто я усвідомила, що деякі речі
є моя, не то, що вона, а людина те, що собі намалювала чи не проговорила, воно здійснюється. Тому зараз я будую життя по максимуму задоволенні, вірючи, що Бог не дасть мені більше таких переживань. Так, я щаслива, що дитина здорова. Ну, не зі мною, ну трошки раніше, ніж мама би мала дитину відпустити, так? Але це для мене дуже великий дар. І це, я не думаю, що більше страх, ну що, втрати людей пережила. Так, я можу втратити батьків, але це вік. Так, я можу навіть своє життя втратити. Тому я максимально хочу зараз зробити і віддати цьому житті. Це якесь таке, от, не знаю, поділитися любов'ю, яка всередині є, зі всіма людьми. На кожному етапі людина має певний пріоритет чи пріоритети. Які вони зараз у вас? Може, я здаюся егоїстом, але пріоритет є я. Тому що я зрозуміла, що якщо я не буду дихати, не буду здоровою, не буду сильною, я багато чого не зроблю і не дам, а я дуже хочу багато дати. Тобто, так, я, можливо, виглядаю егоїстично з боку, так, я, можливо, стаю трошечки для людей незрозумілою. Але я вважаю, що якщо людина не розуміє, що вона є, вона втрачає дуже багато. Пріоритети, ну що пріоритети? Сім'я, якої немає, але я дуже хочу. Ну, потім, можливо, так. Пріоритети роботи, вона є, і я віддаюся цій роботі, я її максимум. Те, що я зараз там проєкт свій готую, так, і працюю над ним, він не є пріоритетом для мене. Пріоритет є я, і хочу берегти себе, і щоб мати сили це все створити. Бо планів, море. Я бажаю, щоб всі ці плани реалізувалися і у всіх напрямках, і у всіх сферах вашого життя. Дякую за спілкування. Дякую вам. Нагадаю, з нами була актриса театру і кіно Мар'яна Кучма. Підписуйся на наш YouTube-канал, стеж за нами в соцмережах, став лайки, якщо подобається. Це була програма «Бекстейдж особистості». Побачимось.